вийшла так. Будь ласка. Ну так і вийшла. Налаштовувалися, знали, що ну, на якому місці там не знаходиться команда, але буде непросто все одно. Такі хлопці липучі, я б так сказав би. Супки, борються, молодці, самовіддача була. Ну, у нас масу моментів не забили. Добре, що все так позитивно для нас закінчилося. Як настрій після перемоги в кубку, перемоги над Олімпіком? Перемога в кубку надала якась більш таку психологічної впевненості. Настрій піднявся у хлопців, все, в принципі, все добре, надіємося, буде ще краще. Ти казав, що є бар'єр у команди, да, от тепер він, мабуть, подоланий. Ну, такого, ну, не було бар'єра, просто не могли забити, три гри не могли забити, мабуть. Ну, сьогодні набили, надіюся, що будемо продовжувати в тому дусі.